з висновок, одну цитату, виставка з листа відповіді, підписаного послом ЄС в Україні Хьюго Мінгареллі. В контексті судової реформи, яка триває, прийняття нинішнього проєкту про конфіскацію в цивільно-правовому порядку в Україні не є бажаним. Ми рекомендуємо Україні зосередитись на імплементації існуючих законодавчих актів, прийнятих в рамках процесу лібералізації візового режиму, а не створювати ще одну процедуру. Сергій, перевожу на русский язык. Нам сказали нет, но сейчас происходит обычный договорняк. То, что сейчас никто не говорит. Шантажирует Народный фронт БПП тем, что если они не проголосуют за спецконфискацию, то они не голосуют тогда за бюджет. И это фактически ультиматум не только БПП, но и всему народу Украины. Тогда у меня один вопрос. А как же знаменитая мантра? Если бюджет не примут, как мы будем армию наполнять? И Путин же нападет. В конце концов, тогда что, плевать?